З Маріуполя евакуювалися близько половини жителів. І ще 20-30 тисяч силоміць вивезені на окуповану територію або в Росію. Про це заявив мер міста Вадим Бойченко. До війни у Маріуполі мешкало більше 500 000 людей. І з початком широкомасштабного вторгнення залізницею та на власних автівках виїхали близько 240 тисяч. 60 тисяч вивезли організовано через коридор за допомогою волонтерів. Бойченко наголосив, що і на околицях міста є люди, які також потребують евакуації. Також, за словами мера, 20-30 тисяч містян вороги вивезли на окуповану територію або до Росії. До того ж, російські загарбники постійно зривають домовленості про гуманітарний коридор або обстрілюють колони із людьми, які рухаються по узгодженим маршрутам. За місяць війни російські загарбники майже знищили місто. Вони навмисно цілять по житловим кварталам, лікарням, нищать усю критичну інфраструктуру. Бомбардуючи місто з літаків, ракетами з кораблів, обстрілюючи з танків, градів, важкої артилерії, вони вивели з ладу водогін, позбавили місто електроенергії та зв'язку. 90% житлового фонду зруйновано, а майже половину не можна буде відновити. Ворог послуговується тактикою нацистів. Він взяв місто в облогу та повністю його знищує разом з людьми. Але Маріуполь не здається. На штурм міста були кинуті елітні підрозділи Росії. Точаться жорстокі бої, але наші військові роблять усе можливе, аби над містом майорів український прапор.